Наше з вами завдання – відбити російську агресію і захистити рідну країну. Сьогодні головним міжнародним викликом для України вже понад 2 роки залишається російська агресія. Анексія Криму, порушення суверенітету і територіальної цілісності України, розпалювання сепаратизму та тероризму на нашій рідній землі. Радикальна партія, як послідовна, патріотична, політична сила, переконана, що єдиний шлях для України перемогти у війні – не виплакати принизливий мир із втраченими територіями і нав'язаними нам зовні Конституцією та законами, а саме перемагати. Це значить ставати сильнішими у 4 напрямках, системно розвивати армію і постійно підвищувати обороноздатність країни, досягати успіху на дипломатичному фронті, зокрема зберігати та посилювати широкий міжнародний фронт протистояння російському агресору, вигравати інформаційну та пропагандистську війну як всередині України, так і на міжнародній арені, піднімати і розвивати економіку, бо чим сильніше економічно буде Україна, тим більші наші шанси на нашу перемогу. В останній рік Україні, особливо Верховній Раді, довелося витримати посилений тиск з боку наших міжнародних партнерів щодо спроб вирішити проблему агресії Росії за рахунок самої України. Лауреат Нобелівської премії миру президент Сполучених Штатів Барак Обама, очевидно, відчуває, що на закінчення президентства, після 8 років перебування на посаді, об'єктивних зовнішньополітичних досягнень за час його світового лідерства явно малувато. Тож, як псевдомиротворець пробує дотиснути Україну до реалізації плану її капітуляції, прописаного у мирних так званих Мінських угодах. Канцлер Німеччини Ангела Меркель, внутрішньо- і зовнішньополітичні позиції якої значно похитнулись через міграційну кризу в Європі та непопулярність її міграційної політики всередині Німеччини, також, схоже, готова укріпити своє політичне становище за рахунок України. Адже меркантильний європейський, зокрема німецький бізнес, мало переймається порушенням міжнародного права, післявоєнного порядку та європейських цінностей з боку кремлівського агресора Путіна. А от вигода від торгівлі, економічної та фінансової співпраці з Росією у Європі, особливо у німців, французів, цікавить багатьох. Тож треба терміново, їм треба, не нам треба. Тож їм треба терміново реалізувати в будь-який спосіб мінські домовленості, до виконання яких наші партнери нерозсудливо прив'язали економічні санкції проти Росії. Або ж знайти привід зняти ці санкції, звинувативши жертву Україну, як начебто винну у зриві плану розв'язання цієї міжнародної кризи. Президент Порошенко свою частину принципових політичних поступок, на жаль, вже давно здійснив. Залишилося дотиснути парламент, адже без його поступливості завершити процес здачі національних інтересів України неможливо, бо необхідне ухвалення обіцяних Порошенком змін до Конституції про особливий статус Донбасу та законів про вибори на окупованих територіях, а також амністію бойовиків. Тож парламенту наші європейські партнери наполегливо нагадують, на що саме погодився Порошенко під тиском Путіна, Меркель, Оланда у Мінську в 2015 році. Щоб російська зброя й далі залишалась на українській території, а контроль за своїм кордоном Україна не отримала, аж поки ми власними руками на рівні нашої Конституції, законодавства та організації влади на місці через так звані вибори не закріпимо назавжди цю територію за російськими маріонетками. І поки не пустимо бойовиків, як обраних на виборах депутатів, в українську політику. Тобто поки не створимо всередині України ракову пухлину у вигляді контрольованої Путіним автономії, що даватиме метастази в інші регіони та впливатиме на політику нашої держави в цілому. І тим самим зафіксуємо право вето Росії на наш цивілізаційний вибір
і наше європейське майбутнє. Нам фактично висунули ультиматум. Якщо хочемо повернути окуповану частину Донбасу, маємо це зробити в цьому році і тільки на умовах Путіна, при цьому, по суті, забувши про Крим. Оскільки міжнародна ситуація після 2016 року начебто перебуває в невизначеності, а Україну взагалі можуть залишити сам на сам із Путіним і російською агресією. Поки що парламенту вдалося вистояти і не здатись в умовах цього шантажу. І в першу чергу завдяки принциповій позиції фракції Радикальної партії. Бо, нагадаю, саме Радикальна партія – єдина парламентська сила, яка від початку відкидала Мінські угоди як путінську пастку для України. Путінські угоди, які здійснені президентом Порошенком з величезним перевищенням своїх повноважень, як юридично нікчемні з точки зору міжнародного права, Конституції та законів України. І взагалі, як план капітуляції України перед агресивною Росією. Ми єдині, наша партія, хто на міжнародних переговорах і в Києві, і в Брюсселі, і в Вашингтоні завжди наполягає на виконанні Будапештського меморандуму щодо безпекових гарантій України з боку ядерних держав у зв'язку з нашим ядерним роззброєнням. Ми в 94-му році за 100 мільйонів доларів, за 100 мільйонів доларів віддали третій ядерний потенціал у світі. Третій ядерний потенціал за фантики, який стоїть станок і друкує цілодобово. І сьогодні нам розказують, що вони не можуть дати нам зброї, що вони не можуть виконати своїх міжнародних зобов'язань, під якими розписувались, на жаль, не кров'ю, а тільки чорнилами. Я був би за тим столом переговорів, я б їх застав би кров'ю розписатися під тими гарантіями. А сьогодні, через 20 років після підписання Будапештського меморандуму, шановний віце-президент Джо Байден, виступаючи в парламенті, жодного слова не згадав про гарантії, надані Будапештським меморандумом. Я вже не говорю про Росію, обіцянки якої не варті паперу, на якому вони написані. І тому сьогодні у нас є і моральне, і юридичне, і будь-яке інше право від тих, хто, забравши в нас ядерну зброю, дав нам гарантії поваги, суверенітету, незалежності, дотримуватися ці гарантії. Серйозні люди слово тримають. Сьогодні прийшов час платити по векселях. І треба не жлобитися, а треба брати і платити. Дати Україні зброю для захисту. Дати Україні не оті копійчані подачки, за які ми землю продаємо, пенсійний вік піднімаємо і душу дияволу маємо віддати. А дати Україні новий план Маршала, як це отримала повоєнна Німеччина після Другої світової війни. Влити сюди стільки грошей, але безумовно при цьому і контролювати їх використання, бо наші паразити все розкрадуть зразу за півроку.